Безумовно, це треба, безумовно, це треба вірити, і до цього треба прагнути. І всі політики, і всі абсолютно службовці мають робити все для того, щоб Україна відбулася на своєму шляху євроінтеграції. Але, ну, передусім, я також хотів би поздоровити всіх християн сьогодні зі святом, з Благовіщенням. А повертаючись до безвізу, безумовно, це велика перемога України, українського народу, влади, це безумовно. Але з іншої сторони, я також хотів би подякувати і нашим європейським колегам, нашим європейським партнерам, бо навіть ті 144 вимоги, які Україна повністю імплементувала для того, щоб отримати безвіз, по великому рахунку треба були не європейцям, вони не потрібні нам. Були нам, для того, щоб ми запустили процес реформування нашої держави. І завдячуючи того, що Україна прагнула, і це було все в програмових засадах, як і під час президентських виборів, так і парламентських виборів, абсолютно усіх демократичних сил щодо безвізу, ми дійсно його отримали. Але варто тут пам'ятати іншу річ, це не є ж безумовним фактом. Це не означає те, що якщо ми отримали безвіз, це, умовно кажучи, назавжди. Тому що тут далі залежить від того, яку політику ми будемо проводити в нашій державі. Бо, вибачте, якщо соціально-економічний розвиток держави буде не дозволяти простому українцю їздити в Європу, або соціально-економічний розвиток не буде дозволяти українцю бажати залишитися в Україні, а він буде намагатися поїхати в Європу тільки з однією метою, не туристичною, а щоб там залишитися, це не є гарна історія. Більш того, європейці прийняли той план, який дозволяє насправді, якщо кількість таких людей, які будуть їздити в Європу не з туристичною метою, а з якоюсь іншою метою, призупинити рішення щодо безвізу. Тому тут архіважливо, надважливо, як далі буде вести себе українська влада. А те, що ми маємо робити все заради того, щоб Україна таки набула членство потенційно в Європейському Союзі, для мене це є безумовно. Тому що от ми багато в цій студії також проговорювали, про яка є стратегія розвитку нашої держави. Ви знаєте, я досі не маю відповіді, яка ж є все ж таки стратегія, куди йде наша держава. Але та ж сама угода про асоціацію з Європейським Союзом, для мене це є формально замінник того, якою є стратегія. Але те, що Україна має в цьому напрямку рухатися, для мене це є безумовно.